Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в ефірі ми говоримо про встановлення лічильників газу. І в нашій студії Микола Мурчич, технічний директор ПАТ «Сумигаз». Я вітаю вас, пане Микола, в нашій студії. Отже, ще в 2011 року прийнятий закон про встановлення комерційних вузлів обліку, якщо я не помиляюсь, так? Але з того часу, мені здається, ніхто не переймався, який лічильник встановлять, чи взагалі він буде, чи не буде його, да? Ніхто не рахував, скільки газу споживають люди. Тепер, з 1 січня 2018 року, де на будинках немає лічильників, не маєте права постачати газ, наскільки я розумію. І то яка зараз ситуація з лічильниками? Дійсно, в 2011 році Верховною Радою України був прийнятий закон про забезпечення обліком, комерційним обліком газу. Але в законі не було чітко сказано індивідуальними лічильниками чи будинковими лічильниками. І всі газорозподільні організації України, це облгази, наприкінці 2015 року було зобов'язано встановлювати будинкові лічильники газу. На той час НКРЕКП при затвердженні тарифів було в тарифі виділено частку коштів конкретно на встановлення будинкових лічильників газу. Отже, пане Микола, якщо в тарифі закріплений монтаж будинкового лічильника, чи означає це, що його треба обов'язково встановити? Так, це обов'язково, тому що відповідно до процедури затвердження та перегляду тарифів, саме частка коштів, виділена на встановлення будинкових лічильників газу, компанія ПАТ «Сумигаз» повинна іменно використати ці кошти на встановлення будинкового лічильника. Коротше кажучи, що отримали цю частку коштів, будьте люб'язні, встановіть будинковий лічильник. Не на інші витрати, на інші роботи не передбачені. Індивідуальні лічильники не заборонені. Вони можуть паралельно із будинковим встановлювати індивідуальні лічильники. От скільки встановити ще треба лічильників? Скільки вже є і скільки треба встановити? На території Сумської області повинні встановити 646 будинкових лічильників газу. На сьогодні встановлено 483 лічильника. Залишилось 163 по області, і з них 138 лічильників встановити по самому місту Суми. Розмови про те, що ПАТ «Сумигаз» самовільно встановлює будинкові лічильники, ну це твердження невірне. То ми виконуємо закон України і постанову НКРЕКП. Ну, а для тих будинків, які крім газової плити, ще є там колонки газові? Ця програма по встановленню, де є індивідуальне опалення і там, де використовується газ для приготування їжі та гарячого водопостачання, вона була раніше виконана вже. Там лічильники встановлені. Цих помешкань. А припустимо, от зараз є програма встановлення будинкових лічильників обліку, так? Так. А людина, наприклад, от я хочу встановити індивідуальний. Чи є якась от, ну, можливість для мене встановити, що для цього треба? Саме так. Встановлення будинкових лічильників, воно не є протизаконною процедурою. І тому, якщо встановлено на будинку будинковий лічильник, то абоненти вправі і можуть встановити лічильник індивідуальний за власний кошт або за кошти бюджету місцевого, районного, різних рівнів. А також, згідно закону, за інші джерела фінансування, які не заборонені законодавством. Ну, а якщо людина обирає, ну, приймає рішення встановити лічильник, чи вона його сама обирає? ПАТ «Сумигаз» не пропонує, встановлює, людина вправі обрати сама, і це встановлюється потім все проєктною організацією. Завод, виробник, тип лічильника не має значення, але цей лічильник, він повинен відповідати всім метрологічним нормам, які на сьогодні є в Україні.
Ну, а треба людині звертатись до Сумигаз, щоб от зробити таку процедуру? Чи просто вона шукає цю фірму, і фірма потім сама вирішує, як от підключення його і, ну, як сказати, узаконення, да, у вашій структурі? ПАТ «Сумигаз», я поясню, на сьогоднішній день не займається ні проєктуванням, ні монтажними роботами. ПАТ «Сумигаз» виконує монопольні роботи по відключенню газу і по включенню газу після встановлення чи будинкових лічильників, чи індивідуальних. Вони звертаються, є перелік організацій, є на сайті, є ці організації в Держпраці, монтажні організації, проєктні, які мають дозволи, які проєктують і виконують монтажні роботи. Звертаються, встановлюють, а ПАТ «Сумигаз», виконуючи всі монопольні роботи, приймає експлуатацію. Згідно правил системи газопостачання, заборонено самовільно втручатися в систему газопостачання, самовільно міняти прилади. Були такі випадки в місті Суми, по вулиці Ахтирській, один із абонентів самовільно замінив газову колонку, підключив газову трубу воду, і тим самим більше 40 лічильників, в більш ніж 40 лічильників потрапила вода. І ці лічильники після експертизи в Києві на заводі признані непридатні для подальшої експлуатації. Тепер люди їх самі міняють за свій кошт, так? Взагалі, хто зробив, то і повинен міняти за кошти того абонента, який призвів до цього. Люди протестують проти загальнобудинкових лічильників, мотивуються тим, що хтось споживає газу більше, хтось менше, і ми будемо платити багато. От як взагалі, от чи дійсно це так? І якщо людина має вже лічильник індивідуальний, то чи матиме вона рахунок по своєму лічильнику, чи якось будуть розкидати на всіх мешканців оці показання загальнобудинкового? За останні роки декілька разів зменшувалась норма споживання на одну людину для приготування їжі. Із 9 метрів кубічних на місяць на одного проживаючого до 3,3, яка діє зараз. В 2002 році було Кабінетом міністрів розроблено тимчасове положення про розрахунок по будинкових лічильниках газу. На самому ділі, коли після встановлення будинкового лічильника газу, як ведеться розрахунок? Весь об'єм спожитого газу за будинковим лічильником підраховується, від нього віднімається об'єм спожитого газу абонентами, в яких індивідуальні лічильники, і решту об'єму газу ділиться на кількість прописаних і зареєстрованих осіб у помешканні. І потім по платіжках люди бачать реально спожитий газ. Ви згадували про те, що можна встановлювати індивідуальні за допомогою з місцевого бюджету. Чи пропонувала влада Сум такий компроміс? Чи, може, ви пропонували владі Сум от таку схему, щоб якусь частину коштів відшкодували з міського бюджету на індивідуальні лічильники? Згідно закону, я сказав уже, що фінансування йде або за рахунок газорозподільчої компанії, це як на сьогодні ПАТ «Сумигаз», або за рахунок бюджетів, або за рахунок інших джерел фінансування, не заборонених законодавством. Неодноразово ПАТ «Сумигаз» зверталися з листами до міськради про вирішення питання співфінансування для того, щоб людям допомогти встановленні індивідуальних лічильників. Також були направлені листи із НКРЕКП по всіх міськрадах із питанням про проведення роз'яснювальної роботи по встановленню лічильників будинкових. Що стосується індивідуальних лічильників, міська рада традиційно провела декілька засідань, нарад, які в принципі нічого не вирішили і ніяких результатів не дали. Тобто всі звернення наші до міськради, вони закінчились нічим. Також ПАТ «Сумигаз» ініціювали, більшість ініціював Ощадбанк по теплому кредиту. Там виплачується конкретно кожному абоненту, споживачу, кошти, а пропозиція була, щоб міськрада з своєї казни погашала відсотки
за цих людей. Ну, також це питання Сумах не вирішується, не вирішується. На сьогодні залишилось воно невирішеним. Ваші колеги з інших організацій, облгазів, там по інших містах України, як вони вирішують це питання? Щоб все-таки збалансувати і щоб люди заспокоїлись і все-таки виконати програму встановлення лічильників обліку? Я хочу сказати, що по самій Сумській області саме таке кричаче питання – це по місту Суми. Ну, так як інші міста, і Ахтирка, і Шостка, там вирішувалися питання по бюджетних коштах, якісь спроби до цього вже були. Якщо брати у межах України, є приклад, місто Дніпро вирішили питання співфінансування. У місті Миколаїв народний депутат кошти залучив із держбюджету. У місті Хмельницьку виділили кошти із бюджету для захисту незахищених верств населення, для обладнання індивідуальними лічильниками газу. По Чернігову 100% будинковий облік встановлено. Там є порозуміння як місцевої влади, так і ПАТ «Чернігівгаз», так і активістів і мешканців міста. Все це зроблено. Ну, але в Сумах, на жаль, на сьогодні декілька активістів та депутатів постійно висвітлюють негативну тенденцію і не дають, так сказати, в місті із міськрадою, розказуючи те, що встановлення будинкових лічильників і виконання закону України про облік – це лише пріоритет для ПАТ «Сумигаз». Але ж я нагадаю, якщо є закони, то ці закони встановлюють для всіх організацій, для всіх мешканців. Ну і тим самим, я думаю, що відволікають самих сумчан від більш нагальних проблем, тарифів підняття і всього іншого. Ну, а от дивіться, все-таки на вас було покладено виконання закону. От ви самі, от наскільки ви дійсно працювали з людьми, щоб роз'яснити цю ситуацію? Наші всі служби ПАТ «Сумигаз», ми давали інформації в засоби масової інформації, виступали на виступи на телебаченні. І я хочу підкреслити, що конкретно ПАТ «Сумигаз», от отримані кошти, ті, що в тарифі, ми для виконання закону України, ПАТ «Сумигаз» отримує кошти, які в тарифі за розподіл природного газу і транспортування, які чітко передбачені, ця частка для встановлення будинкових лічильників газу. І ми повинні, іменно як оператор ГРМ, який розподіл газу надає по Сумській області, чітко використати ці кошти іменно в будинкові лічильники. І робота ведеться постійно. Є ж вже по місту встановлені облік. Просто треба звикати до того, що за послугу, за те, що отримали газ, за те, що його використали, треба оплачувати. І якщо одна людина добросовісно платить і не боїться того, що лічильник встановив, коли встановлювали безкоштовні індивідуальні лічильники, це було таке по Сумам, ще як не велась річ про будинковий облік, люди після норми дивились на фактично використаний газ і один одному передавали, що набагато більше по лічильнику, чим за нормами. І навіть чинили супротив при встановленні безкоштовних лічильників газу. Ну, закон вимагає до 1 січня 2018 року, щоб всі були із обліком газу. Тому виконувати, незважаючи на все це, приходиться. А я ще хочу наголосити, що робота встановлення будинкових лічильників індивідуальних – це газонебезпечна. Там виписуються акти, там керівники робіт. Це просто взяти і перешкоджати можуть наслідки бути дуже небезпечно. А реально от 1 січня ми прокидаємось, чи дійсно не буде газу в тих будинках, де немає лічильників? Я хочу сказати, що в ПАТ «Сумигаз» працюють звичайні люди, такі, як і в других організацій. І виконувати такі роботи не дуже приємно людей від'єднувати від системи газопостачання. Але згідно закону України, якщо за виною оператора ГРМ, тобто газорозподільної організації ПАТ «Сумигаз», за нашою виною не встановлені лічильники,
то від'єднання не буде, не маємо права. Але як згідно закону, якщо не встановлені лічильники не за нашої вини, нам не дають їх встановлювати, то ми зобов'язані припинити розподіл газу там, де лічильників немає. Хоча, як кажуть, надія помирає останньою, я надіюсь на здоровий глузд, на порозуміння все-таки всіх гілок влади, активістів, самих мешканців Сумщини, ну, в основному міста Суми, саме проблемного по області, на те, що люди зрозуміють, що закон України виконати треба, і ніхто їх від'єднувати не буде. І будинкові лічильники, їх потрібно встановити підрядним організаціям, а ПАТ «Сумигаз» виконати всі монопольні роботи, які при цьому покладені саме на нас. Дякую, пане Миколо, за цікаві і потрібні роз'яснення. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про встановлення лічильників обліку газу. Це має відбутись обов'язково, бо з 1 січня 2018 року на тому будинку, де немає лічильника, не буде газу. І ми говорили з технічним директором ПАТ «Сумигаз» Микола Мурчич був в нашому ефірі. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.